Жодної тихої доби. Міни та кулі і вдень, і вночі. Село Зайцеве під Горлівкою знову обстріляли. Проросійські найманці міни падали в дворах будинків. На щастя, ніхто з місцевих не постраждав, каже Мар'яна Бухана. Але місцеві жителі налякались. Ці позиції бійців Збройних сил бойовики зі свого боку добре бачать. Вони господарюючі висоти. І гатять сюди чи не всіма калібрами. Це от вистріл снайперської винтовки зі старим перепоном. Тобто калібр точно не 7,62. Збройні провокації ворог тут влаштовує щовечора. Зараз пройшла ротація, зараз пішли більш активні провокації почти кожен вечір. Часто слышно техніка, як їздить зі сторони Терекона, бувають у них там міномет «Василек» працює. Але напередодні обстріл розпочався по обіді. З безпілотника бойовики по українських позиціях випустили кілька вогів. Один боєць зазнав поранення. Ранення було незначительне, слава Богу, тому що, можна сказати, що йому повезло. Ранення прийшло в ліву частину руки. Маленький осколок. Хлопця швидко відвезли в шпиталь, а ворог продовжив гатити. Щоправда, вже не по позиціях Збройних сил, а по селу поряд. Все попало практично в населений пункт. Менше тижня тому сюди в Зайцево від бойовиків прилетіло 4 міни. Тоді тут загинула літня жінка, а зараз вони обстріляли село з АГСів, от бачите, з десяток гранатометних снарядів впали поблизу житлових будинків. Майже всі снаряди впали на дорогу. Один залетів на подвір'я. Тут мешкає жінка, яка нещодавно поставила в своєму будинку нові вікна. Вона розказувала, що вона поставила буквально неділю назад нові вікна. Можливо, так. Це з цілею того, щоб населення розвернулося к нам негативно, так скажемо, сторону. Жінка, в якої тепер побиті шибки, спілкуватись не хоче, а її сусіди на 7-му році війни досі не визначились, з якого боку до них прилітають снаряди. Прилетіли зверху, откуда не знаю, откуда. Зверху літіли. Подібні провокації, впевнені військові, ще будуть. І не лише, щоб налаштувати місцевих проти української армії, а й через недолугість ворога. Не вміє стріляти, не вміє вести вогонь противника. Мар'яна Бухан, Данило Лисенко, Вадим Орехова. Спецкор 2+2.